В американській Флориді завалився пішохідний міст. 4 людини загинули, з десяток отримали поранення. Гігантська споруда обвалилася на машини, які їхали знизу, а мостом рухалися пішоходи. Цей район в Майамі зазвичай дуже людний. Поблизу розташований міжнародний університет і студентське містечко. Причини трагедії з'ясовують. Відомо, що міст був на реконструкції і днями його відкрили.